В ефірі «Суспільного мовлення Буковини новини». У студії для вас працює Максим Калінчук. 14 квітня в Чернівецькій області виявили 43 нові випадки інфікування COVID-19. 7 пацієнтів – це контактні особи, 28 – люди, в яких підозрювали інфікування. Ще 8 людей мали пневмонію, тому їх перевірили. Найстаршому хворому 72 роки, водночас коронавірусну інфекцію виявили у тижневого немовля. Його мати мала COVID-19. Про це сказала директорка департаменту комунікації Чернівецької облдержадміністрації Вікторія Гатрич. Станом на зараз в області лабораторно підтвердили 589 випадків зараження COVID-19. 21 людина одужала, 10 померли. Найбільше випадків у Хотинському та Глибоцькому районах, а також у місті Чернівці. У Чернівцях лабораторно підтвердили 152 випадки інфікування. У Глибоцькому районі 111 лабораторно підтверджених випадків. У Хотинському районі 76. У Сторожинецькому 54 випадки інфікування. У Герцаївському 41. Новоселицькому 35 випадків. У Кіцманському районі 30 хворих. 31 лабораторно підтверджений випадок у Заставнівському районі. У Вижницькому районі 28 випадків. 15 випадків у Сокирянському районі. У Путильському районі 11. А також 5 лабораторно підтверджених випадків зараження COVID-19 у Кельменецькому районі. 15 квітня у Хотинській районній лікарні померла 69-річна жінка, в якої підтвердили інфікування COVID-19. Її госпіталізували до медзакладу наприкінці березня через інсульт. Пізніше в неї діагностували зараження коронавірусною інфекцією. Про це повідомила директорка департаменту комунікації Чернівецької облдержадміністрації Вікторія Гатрич. У Чернівцях виділили 5 мільйонів гривень для доплати медпрацівникам, які лікують хворих на COVID-19 або з підозрою на нього. Про це Суспільному сказала заступниця начальника управління медобслуговування міської ради Тетяна Савченко. За її словами, наразі управлінню перерахували 2 мільйони гривень. Ці гроші витратять на доплати майже 150 медпрацівникам міської лікарні номер 1, яка є госпітальною базою для прийому інфікованих. Вирішили таким чином, що лікарі отримують 15 тисяч на руки, середній медичний персонал отримує 10 тисяч на руки і інші працівники, молодший медичний персонал отримує 7 тисяч на руки. Це одноразова грошова винагорода. Також планують зробити доплати медпрацівникам поліклінік, які працюють в мобільних бригадах, що тестують на коронавірусну інфекцію. У Чернівцях поки не закриватимуть продуктові ринки, водночас посилять протиепідемічні заходи. Про це сказав міський голова Олексій Каспрук. Продавчиня одного з центральних ринків Чернівців Сільвія Савчук каже, покупців в дні перед Великоднем побільшало. Якщо є скупчення, просить людей дотримуватися дистанції. Дотримуються, стоять так от-от, аж туди попри цього стоять. Ми кажемо, якщо навіть приходять без перчаточок, ми кажемо, будь ласка, у нас є свої, ми навіть свої даємо, у нас є антисептик. Людям треба їсти, людям треба жити, що скупляти, ну, як люди проживуть без їди. Тому що то буде набагато гірше, якщо закриють ринки, чим то, що будуть вони відкриті. На ринку ти менше заразишся, чим в магазині. Ми тут не ходимо отак, от тут, наприклад, як там, відкрито було все. Цим людям, вони понабирали товару, що їм робити, за що їм жити, воно пропаде все. На ринку щодня та щоночі проводять дезінфекцію. При вході розмістили оголошення, в якому закликають приходити в масках та дотримуватись дистанції, каже адміністраторка Ірина Павлюк. І м'ясні, і молочні павільйони, як ви бачите, ота сірьотка в нас миється кожен день засобами санітап. Після робочого дня, в течені дня, м'ясні і молочні у нас притираються, самі вже підприємці притирають цими ж засобами, тому я й видаю їм ці таблеточки. Після робочого дня усі столи чи поверхні прибираються дезефектом, протираються і так же само притираються поли санітабом. Напередодні головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко заявив, що скасує постанову МОЗу, яка визначила умови, за яких ринкам дозволили працювати. У Чернівцях ринки не закривали на карантини раніше, до постанови МОЗу. В той же час чинними на сьогоднішній день є рішення Кабінету міністрів, які дозволяють торгівлю продуктами харчування, а також рішення обласної комісії з питань надзвичайних ситуацій, ви пам'ятаєте, ну, хоча б дуже стрімко, дуже багато подій, може не всі пам'ятають, якою було припинено роботу всіх ринків на території Чернівецької області, в тому числі КП МТК «Калинівський ринок» та НВТК «Добробут», за виключенням торгівлі продовольчими товарами. Тобто на сьогоднішній день в роботі ринків наших не змінилося нічого, крім того, що були посилені протиепідемічні санітарні заходи.
Сьогодні вночі згоріла дерев'яна церква Святої Параскеви Сербської в селі Лукавці Вижницького району. Про це Суспільному сказав речник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області Павло Токар. Жителі помітили пожежу, коли вогонь розповсюдився на всю споруду. Рятувальники локалізували пожежу, відтак вона не поширилася на дзвіницю церкви і трапезну. Площа пожежі склала 650 квадратних метрів. Церква згоріла повністю, причини пожежі встановлюють. На цьому випуск завершено. Більше новин вже о 19-й годині.